Українська армія звільнила від російських загарбників село Мала Сейдеменуха на Береславщині. Підійми його, братан. О, ось за це не чудо. Слава Україні! Російський триколор тим часом напередодні зник з будівлі Херсонської облдержадміністрації. Окупанти створюють ілюзію, мовляв, вони залишають Херсон. Аж надто відверто про плани ворогів говорить один з колаборантів. Скоріше всього, наші частини, наші війська будуть уходити на лівобережну частину Херсонської області. З міста і справді трохи прибрали ворожі блокпости та й військових РФ, начебто стало менше. Чимало, щоправда, просто переодягнулись у цивільних. ЗСУ пильно стежить за маневрами ворога. Ми продовжуємо бойові дії, зокрема на Херсонському напрямку. Попри те, що ворог намагається переконати, що він залишає населені пункти, а також, що створюється ефект тотальної евакуації, ми відстежуємо ситуацію і бачимо, що це може бути хитрий військовий маневр, щоб створити для себе правильно побудовану оборону. Було моє робоче місце. Це відео з голої пристані. Бавовна сталася у будівлі окупаційної адміністрації. Приміщення, повідомляють самі ж рашисти, зруйноване повністю. Окупанти кажуть, загиблих та постраждалих немає. Окупанти самі діляться у мережі успіхами ЗСУ. Це відео прильотів в районі Антонівського моста. Українські військові теж повідомляють, за минулу добу у повітря злетіло щонайменше два ворожих склади з боєприпасами. Нашу авіацію нанесено 4 удари по системах протиповітряної оборони та скупченню ворожої техніки, зокрема у критому ангарі. Знищено 32 рашисти, танки, ще 9 одиниць іншої автобронетехніки. В Баштанському районі поблизу Снігурівки знищено 2 склади з боєприпасами. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, триває контрбатарейна боротьба. Вороги обстрілюють території, застосовуючи важку артилерію, міномети, танки. Ситуація на Херсонщині розвивається динамічно. Військові просять мінімізувати рух тимчасово окупованими територіями та дбати про власну безпеку. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.